Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Двоє українських військових загинули на Маріупольському напрямку внаслідок ворожого обстрілу. Втрати ворога в рази більші, повідомили у штабі АТО. За тиждень 22 загиблих і 6 десятків поранених окупантів. Напередодні на ділянці Чермалик-Широке на російські найманці атакували одразу 6 позицій армійців. Однак інтенсивність вогню там набагато нижча, ніж на інших напрямках. Так, на Авдіївському плацдармі, під Горлівкою та в Пісках бойовики активно застосовують великий калібр. За добу по наших опорних пунктах ворог випустив більше сотні мін та снарядів. Така сама ситуація і на Бахмутській трасі на Луганщині. Одразу після опівночі, вранці та ввечері окупанти застосували міномети та ствольну артилерію. Загалом по наших позиціях на ділянці фронту Кримське, Новотошківське було випущено близько 90 мін та снарядів. Зазначимо, що ці обстріли велися з близької відстані, що підтверджує інформацію про наявність значної кількості важкого озброєння ворога на передовій. І знову під ворожим вогнем цивільні об'єкти. Сьогодні вночі з боку Докучаєвська бойовики обстріляли селища Ольгінка та Графське Волноваського району. В Ольгінці накрило цілу вулицю, зруйновано 12 приватних будинків. Люди всю ніч просиділи у підвалах. По Графському, це колишнє Комсомольське, окупанти вдарили вже вранці. Пошкоджено гуртожиток студентів лісового коледжу. Більше сотні будинків залишилися без електрики. На щастя, люди не постраждали. Та тут страх Божий, що творилось. Це все. Ну от в сусідів от там взорвалося, все порозліталося все. Осколки все. Тут опять тоді почало стріляти солдатики, підійшли, давай теж ложись, все стали кричати. От диван. А от окно вивалене. А я окно сюди, а я з дивана туди. В смысле, с дивана вы под кровать? А. Ну, волной скинули туда, шарахнули. Дісталося напередодні мешканцям Авдіївки. Накриваючи вогнем позиції військових у промзоні, бойовики поцілили по приватному сектору. Осколки танкових снарядів розтрощили кілька будинків і автівок. Посеред дня людям разом із дітьми довелося тікати у сирі підвали. Вікна закриті, двері порозмолотилися, як? Ось забор побитий, криші всі побиті, як можна жити? До свого будинку на околиці Авдіївки родина лише навідується. Намагаються приїжджати засвітла, але напередодні ворожий обстріл застав їх і вдень, коли сиділи на вулиці біля паркану. Так почали бахкати, ми вскочили усі, і ребенок тут заїкається, також прискочив з жіною, з матір'ю. Ми в шокі всі були, вскочили всі. У підвалі друг з другом не розмовляли. І з сусідами тікали через двір. У нас такі катакомби, можна сказати. За лічені секунди дорослі та малеча заскочили в укриття. Тут по вулиці збирали, чоловік, може, 15 було одразу, тому що у некоторих жінок вже пенсіонери. Здесь ступеньки є, а є підвали, які потрібно опускатися. Господар має гіркий досвід постійних обстрілів бойовиків, тому під рукою повсякчас і інструменти, на випадок, якщо обвалиться стеля чи прохід. Необхідний інвентар, якщо не дав придавить, вам якось хопа, піддіть і вилізти. Більшість із мешканців – літні люди. Жартома називають свою вулицю – вулицею старожилів. Саме вони і не встигли утікти. Заціпеніли, хто де був, і дивом лишилися живі. От тут я була. Тільки нам окна поставили, діточка. Ну, 5 хвилин не пройшло. Тільки машина від'їхала, до хіміка не доїхала, як взрив. Часа два на ноги не могла рухнути ноги. Батя, він 84 роки. Якраз був на порозі. Як він живий залишився, взагалі непонятно. Вот, видите, вот, і вон два голови. Побиті вкотре вікна, огорожі, потрощені автівки. Людей врятувало те, що ворожий снаряд зупинило дерево, а били з танка. Це вже пізніше встановили представники спільного центру контролю за вогнем. На місці працювали представники СКК, які знайшли рештки того боєприпасу, який розірвався на тій території. Вони констатували, що це, власне, був танковий снаряд. Попередньо встановили, що танки вели вогонь з напрямку населеного пункту Мінеральний, який розташований на тимчасово окупованій території. Переживши ворожий обстріл, люди намагаються повернутися до нормального життя. Розбирають завали, замітають скло з вибитих вікон. І у відчаї навіть не знають, де вже шукати кошти, щоб відбудуватись. Нам треба шифер, кирпич, рубероїд. Єдине, що дали 4 мішка цементу. Все.
и сказали самовывозом. У меня машины нету. Нанимать машину – это 150 гривен. У меня таких денег нету. Ірина Багла, Антон Чиженко. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Петро Порошенко підписав закон про заборону виготовлення і пропаганди георгіївської стрічки в Україні. Про це повідомлено на сайті президента. Документ передбачає покарання за публічне використання, демонстрацію або носіння георгіївської стрічки у вигляді штрафу від 850 до 2,5 тисяч гривень, або ж навіть адміністративний арешт до 15 діб. Масштабні міжнародні навчання НАТО «Залізний вовк» 2017 стартували сьогодні у Литві. Разом із литовськими військовиками у тренуваннях беруть участь підрозділи з 9 країн Альянсу, в тому числі зі Сполучених Штатів, Великої Британії та Німеччини. Загалом кількість учасників перевищує 5 тисяч. Під час навчань керівництво оцінить рівень підготовки міжнародного батальйону НАТО у Литві. Також перевірять спільну роботу польських формувань Альянсу та інших учасників маневрів. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. На півночі Японії відбулися навчання з цивільної безпеки. Їхня мета – підвищити готовність до ймовірних ракетних атак з боку Північної Кореї. За сценарієм, місцеві жителі займалися буденними справами, як-от працювали в полі чи в будинку. І після звуку сирени мали припинити роботу та знайти найближче місце для схованки. Упродовж року КНДР, попри засудження та санкції з боку міжнародної спільноти, вже провела близько 10 випробувань, запустивши 16 ракет. Деякі з них впали у Японському морі у виключній економічній зоні Японії. Сенат США цього тижня планує схвалити закон про посилення санкцій проти Росії. Законопроект, що не дозволить президенту США Дональду Трампу послабити економічні обмеження проти Кремля, проштовхують у Конгресі демократи. За словами сенатора Лінсі Грема, Москва має заплатити за втручання в американські президентські вибори 2016 року та підтримку терористів по всьому світу. Грем заявив, у разі, якщо Трамп відхилить законопроект, його право вето буде відхилене. Винищувач нового покоління розробляють у європейському авіабудівельному концерні Airbus. Новітній виріб назвали Future Combat Air System – бойова повітряна система майбутнього. За словами глави військового підрозділу Airbus Фернандо Алонсо, новий літак поєднає у собі характеристики бойового літака, безпілотника, супутника та командного центру. І згодом замінить винищувачі Єврофайта «Тайфун» і «Торнадо». У передмісті Парижа невідомий закинув коктейль Молотова до одного із ресторанів. П'ятиповерхова будівля спалахнула, 12 людей отримали опіки. Трьох у критичному стані доправили до лікарні вертольотом. Серед постраждалих 6 поліцейських. Із вогнем боролися 50 пожежників. Ресторан згорів вщент. Мотиви нападу поки що невідомі, та місцева преса припускає, що це було невдале пограбування. Рекордно низька явка та неочікувано високий результат молодої партії президента Еммануеля Макрона. Так закінчився перший тур парламентських виборів у Франції. Аналітики прогнозують, що після другого партія Макрона отримає у парламенті більше 2/3 мандатів. А от його суперниця на минулих президентських виборах Марін Ле Пен може залишитися усього з 1% своїх представників. Більше розкаже Олена Абрамович. Цунамі на ім'я Макрон – такий новий вираз з'явився у французьких ЗМІ після вчорашніх виборів. Партія молодого президента, про багатьох кандидатів якої ніхто раніше й не чув, перемогла на понад 2/3 округів. З результатами другого туру політсилі Макрона прогнозують близько 70% мандатів. Соціалістична партія, яка досі мала абсолютну парламентську більшість, залишиться з 10%. Утратили позиції республіканці. Аналітики вже назвали це загибелью для основних класичних політсил. Протягом останніх місяців усі невтомно нам нагадували, що це неможливо – вести президентську кампанію без підтримки великих старих політичних сил, перемогти лівих і правих, отримати більшість. Але своєю енергійністю, розумом, екстраординарністю Еммануель Макрон зумів привести нас до цих результатів. І ми маємо ціле нове покоління. Уявіть, понад 50 депутатів парламенту будуть віком від 25 до 35 років. Макрон зробив ставку на нові обличчя і відкинув тих акул політики, які раніше могли його критикувати, а зараз намагалися упіймати хвилю. Тож тепер французький президент матиме інструменти для втілення своєї передвиборчої програми реформ. Президент республіки зумів стати уособленням впевненості, волі та сміливості Франції, як всередині країни, так і на міжнародній арені. Після останніх рішень нинішній склад уряду є принципово новим угрупованням, налаштованим служити Франції і відповідати очікуванням французького народу.
Ще однією сенсацією, вже неприємною, стала явка усього 49% на виборах, найнижча з часів незалежності Французької республіки. Через це подолати необхідний бар'єр по кількості голосів змогли усього 4 кандидати. Змагатися у другому турі будуть ті, які посіли перші 2 місця. Євроскептик Марін Ле Пен, яка за таких умов може розраховувати приблизно на 1% місць в парламенті, звинуватила французьку виборчу систему у дискримінації щодо маленьких партій. Олена Абрамович, Вадим Свиридон, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад 400 затриманих у Москві, близько 300 у Петербурзі. Національне свято «День Росії» перетворилося на день масових затримань учасників антикорупційних мітингів. Хвиля протестних акцій прокотилася усіма часовими поясами Росії. Почалися мітинги, а відтак і затримання з Далекого Сходу. Вже від ранку стали надходити повідомлення про затриманих у Владивостоці та в Благовіщенську Амурської області. Ну а просто в ці хвилини у центрі російської столиці люди продовжують мітингувати проти корупції та свавілля влади. Останні подробиці просто зараз у сюжеті. До несанкціонованої протестної акції московська влада приготувалася заздалегідь. На центральній вулиці міста повсюди ремонти тротуарів. Уздовж дороги – посилені патрулі. Людська черга розтяглася на кілька кварталів. Власть уміє створювати до пробки. Разом із працівниками МВС рекордна кількість автозаків. Їх приготували для маніфестантів. Ще напередодні прокуратура попередила, оскільки акція не узгоджена, затримувати збираються всіх. Але прихильники Олексія Навального все одно вийшли на вулиці, навіть попри те, що їхнього лідера затримали на виході з дому. Як бачите, люди тут всі вийшли і добре мітингують. Від мітингу, який московська мерія узгодила на проспекті Сахарова, Навальний напередодні відмовився. Закликав своїх прибічників йти у центр міста. Перші затримання відбулися просто тут. Тим часом поліція розгорнула біля протестної акції оперативний штаб. Ось він облаштований в автобусі з відповідним написом. На площі лунають заклики розійтися. Але маніфестанти звідси йти не збираються. Саме в натовпі починають дискутувати з правоохоронцями. У вас є всі шанси. А ти уйдеш на пенсію, ви уйдете, полковник, ви уйдете на пенсію. Ви як будете жити на пенсію? Ну, по крайней мере, у мене пенсія 18 тисяч. По крайней мере, вот этим я заниматься не буду. Мені государство дало 18 тисяч пенсію, я стою здесь, тому що це не пенсія. Такі акції сьогодні відбуваються у різних регіонах Росії – від Владивостока до Калінінграда. Всюди є затримані. Їм загрожує адміністративна відповідальність. А в слідчому комітеті вже заявили, що мають намір переслідувати тих, хто, на їхню думку, перешкоджав роботі співробітників поліції. Анна Ільїних, Олег Нев'ядомський. Новини телеканал «Інтер». Знову в Україну. У Запоріжжі 3 жінки захворіли на ботулізм. Усі в реанімації обласної інфекційної лікарні у вкрай тяжкому стані. 2 пацієнтки на штучній вентиляції легенів, ще в однієї відсутній рефлекс ковтання. Як з'ясувалося, жінки поїли в'яленого ляща, якого купили в магазині. Наразі лікарі не дають жодних прогнозів. В обласному управлінні охорони здоров'я кажуть, відтепер порятунок постраждалих – виключно справа їхніх родичів. Тож радять єдине – якнайшвидше дістати ліки. На сегодняшний день разными способами завозят какие-то, значит, контрабандные эти сыворотки все. То есть мы не получили ни одного флакона сыворотки, а они должны, сыворотки, вакцины, поставляются централизованными поставками из Министерства здравоохранения. І в міністерстві нарешті визнали, що в Україні немає препаратів для лікування ботулізму і виправдовують це тим, що за 3 роки, відколи закінчилася дія ліцензії на препарат, до них не надходили документи на його перереєстрацію або закупівлю нового. Вихід знайшли, звернулися до міжнародних організацій з проханням надати гуманітарну допомогу. В Одесі масштабна аварія на водогоні. Через прорив магістральної труби діаметром понад метр без води залишилися жителі Суворовського району, а також прилеглих сіл. Загалом це близько 150 тисяч людей. Нині воду розвозять по дворах в автоцистернах. Бригади комунальників працюють з учорашнього дня, але до повної ліквідації аварії ще далеко. Складність, кажуть, у тому, що труба була прокладена по дну балки на глибині аж 7 метрів. Намагаючись дістатися аварійної ділянки, працівники викопали величезну яму і ось-ось мають приступити до усунення прориву.
Предварительная причина пока неизвестна. Я думаю, что к сам 22 мы дадим воду. У Миколаєві співробітник обласної митниці налагодив системне здирництво за допомогою пошти. Заступника начальника управління тарифів упіймали на гарячому під час отримання чергової посилки з хабарем у $300. Хабарника схопили, щойно він вийшов з відділення кур'єрської служби. Хабарі йому надходили у відділення експрес-доставки буквально за квартал від будівлі митниці. Співробітники СБУ та військової прокуратури задокументували кілька епізодів отримання грошей через пошту. Їх чиновник брав за безперешкодне розмитнення товарів. Йому світить до 10 років тюрми. Місцеві комерсанти сплачували йому за безперешкодне проходження розмитнення товарів значні кошти в іноземній валюті. Комерсант заплатив $300, це була остання частина траншу з $900, за те, щоб відповідно пройти процедуру розмитнення. У Дніпрі потяг зіткнувся з трамваєм, в якому їхали 30 пасажирів. У результаті одна людина загинула. Що стало причиною аварії та хто ж винен? Подробиці у наступному матеріалі. Аварія сталася на залізничному переїзді близько 6 ранку. Трамвай рухався однією колією за своїм маршрутом, потяг іншою колією заїжджав на підприємство. Раптово вони зійшлися у місці, де залізничні шляхи перетинаються. За кілька метрів від зіткнення – переїзд. Регулювальниця у шоковому стані, заледве розмовляє з журналістами. Сильна. Я думала, не сильна. У результаті аварії загинула одна людина. Це супроводжувач потяга. Ані водії, ані пасажири трамваю, а в салоні було 30 людей, не постраждали. Міг би вижити і супроводжувач поїзда, якби не порушив інструкції, каже його начальник. Сотрудник приймоздатчик грузів знаходився на першій площадці по ходу движення, вместе з составителем поїздів. Согласно інструкції, він не должен там знаходитися. Він должен після прийомки груза, тобто він посмотрел вагони на станції, він должен по інструкції сісти в тепловоз і їхати на тепловозі. В аварії залізничники винуватять водія трамвая. Кажуть, потяг рухався заднім ходом у бік Річпорту, а трамвай після висадки пасажирів на зупинці почав рух на заборонений сигнал світлофору. Закрила шлагбауми, які дублірують роботи світлофорів, і вийшла на пригорах з флажком для того, щоб дублірувати роботу і дивитися, що трамвай. Вагони поїхали, і водитель трамвая чомусь вирішила вдруг перед вагонами проїхати. У водійки трамвая забита голова, від госпіталізації жінка відмовилася. Правила руху не порушувала, переповідає нам її версію керівник, одразу наголошуючи, у неї 40-річний стаж водіння трамвая. Вона пояснює, що сигнал був зеленого цвіту. Да, поки так, предварительно. Тому поліція веде розслідування даного факту. За попередніми висновками поліції, водій трамвая таки рухалася на червоне світло. Якщо її провину доведуть, жінці світить до 6 місяців позбавлення волі. Олена Мадалюк, Іван Кондонцов, новини телеканал Інтер, Дніпро. У Кропивницькому власника фури за перевантаження оштрафували майже на 5,5 тисяч євро. Вантажівка їхала із Сумської області до Миколаївської. Під Кропивницьким її зупинили співробітники Укртрансбезпеки. Майже 2 доби контролери намагалися загнати фуру на ваги, однак водій відмовлявся, мовляв, через несправність машини. Не дозволив зважити фуру і власник автівки, який прибув на місце. Але контролери усе ж таки це зробили, і виявилося, машина разом із товаром потягнула на 65 тонн, а це на 21 тонну більше дозволеної норми. Документи водій пред'явив, попросили його заїхати на ваговий комплекс. Він відмовився. Спочатку їхав, потім він поламався, потім дебати вели. Він не має права. І як людина, і як водій, як все, він не має права такого порушити законодавство України. Сьогодні в Україні вперше вийшли на роботу дорожні поліцейські. На 10 головних магістралях країни за порядком стежать 30 нарядів. Як повідомили в МВС, дорожня поліція замінить стару систему Державтоінспекції.
І від сьогодні в Україні знято обмеження на перекази коштів за кордон. Відповідну постанову Нацбанк прийняв ще 30 травня. Нагадаю, раніше фінансові перекази громадян за межі України для неторговельних операцій не повинні були перевищувати 150 тисяч гривень на місяць. Український закордонний паспорт піднявся у світовому рейтингу завдяки безвізу. Тепер він посідає 30-ту позицію. Це найкращий результат серед пострадянських держав після країн Балтії. Рейтинг підраховує, скільки країн власник паспорта може відвідати без обов'язкової візи. Що більше, то вища позиція в документа. Після впровадження безвізу українці можуть вільно подорожувати до 119 країн світу. У Києві сотні рибалок вийшли на воду з вудками та спінінгами. Цими вихідними в Україні офіційно відкрився сезон рибальства на човнах. Радість першого улову з рибалками розділили наші кореспонденти. Столиця тільки прокидається, а вони вже на ногах. Чи то пак на човнах. Душа всю зиму рвалась на рибалку. Тут рибалки з усього Києва колективно відкривають сезон. Пан Олександр у всеозброєнні. Прикормка, лящова, міцних відер і великий лящ із корицею. Це, типа, відпочинок і, як кажуть, сенс життя. Поки одні міркують про сенс життя, інші вже хизуються уловом. Судочки отакі зачетні, нормальні, як це саме, як положено. Да, половили, поклювали. День відкриття рибалки нормально відмітили, трезвою, саме головне, ви бачите. Відзначають відкриття сезону і рибні патрульні. Традиційно – за роботою. Здійснюю вилову риби в забороненій зоні Київської ГЕС. Поки попереджаємо. Порушень у цей період менше, визнають інспектори, та все одно вистачає. Зараз лов риби з незарегістрованих суден. Заборонені місця для лову. Тобто це той же фарватер. Це верхня частина водохранилища. Потім перелови. Ну, перелови – це вже буде грубе нарушення правил рибальства. Утім, про перелови наразі не йдеться. Любителі зі спінінгами скаржаться, клює не дуже. Не видно ажіотажу і на базі оренди човнів. Біля берега – рядами порожні ялики. Якщо буде хороший кльов, і будуть розбирати всі лодки. Менше стало нерестилищ на Дніпрі, тому і менше риби. Це год такий, затяжна весна, і все, кожен год на год не попадає, і все. Риби достатньо, треба вміти ловити. Скільки охочих вийшли на воду за два перших дні сезону, патрульні рахувати не беруться. Кажуть, менше, ніж торік. Втім, на роботі це не позначиться. Чергуватимуть цілодобово. Адже разом з чесними рибалками на воду виходять і браконьєри. Поліна Спасенко, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». У маленькому селі поряд із Чорнобильською зоною відтворили давній обряд проводів русалок. Містичне дійство реконструювали зі спогадів місцевих старожилів за багатолітніми народними традиціями. Як усе відбувалося, бачила Анастасія Старовойт. Ну, казали, що хто на Троєцький тиждень умирає, той зветься русалки. Мама, коли могла, там такі маленькі дітки танцюють у виночках. Мене це мороз потягнув. Такими спогадами діляться місцеві старожили. За народними віруваннями, русалки виходили поміж люди після Троїцької неділі і полювали на молодих парубків і дівчат, аби залоскотати їх і затягти у своє підводне царство. Бабусі пригадують, як колись проводжали цих істот назад у потойбіччя. Ну, як проводимо, понадиваємо жменочки на голову, да йдемо до кладбищ. Да й там свою подругу уберемо, надінемо її якийсь мачин, якусь сорочку полотняну чи... Да. Ну і положимо її там уже за могилкою. Цього року давні язичницькі традиції вирішили відновити і перетворити на фестиваль. Один зі співорганізаторів розповідає, на це його надихнула цікавість. Я не місцевий, але коли сюди приїхав, почув русалки. Якісь русалки з хвостом чи чим вони там. Ну, почав цікавитись, що воно таке от недавно. Оказується, тут був обряд, який обряд – це культ мертвих, який старий. Взагалі тяжко сказати, що таке русалки, тому що всі говорять по-своєму, але... Загалом це культ такий, свято, коли тиждень, де вони ходять, їх в кінці проводять назад на могилу. Подивитися на так звані розірги, проводи русалок з'їхалося чимало любителів містики. Враженнями діляться охоче. Мені подобаються танці, пісні. Бомба! Від фестивалю, звісно, дуже гарні емоції. Мені дуже подобається. Я вам хочу сказати, що є у нас дуже гарні традиції українські, які ми часто забуваємо.
Хочеться відновити саму автентичність традицій наших і зеленої неділі, і так зеленого тижня, проводів русалок. Кульмінація обряду – кидання вінків. Так дівчата відлякують русалок, аби ті більше нікого не тривожили. Оп, кидаємо віночки! За повір'ям, після проводів русалки цілий рік не будуть тривожити місцевих мешканців. Анастасія Старовойт, Даніель Косаковський. Новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.